Тобто хочу подякувати Ісусу Христу сьогодні, да? У Його Воскресіння. Давайте, може свідчення, може молитва.
Хочемо ще раз привітати і поздоровити вас. Наталія Валеріївна, вчора був день народження. Господь подарував нам дуже красу сестру. Наталія Валеріївна, ми любимо вас, цінуємо по справді стільки, скільки ви вкладаєте в наших дітей і в нас. Хай Бог вам сторицею віддячить. Амінь, церква. Амінь. Давайте скажемо дякую. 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 Слава Ісусу. Ми наставляємо вас. Кому є ще вітання, можете привітати. Алілуя! Дякую за прославимо Його ім'я і будемо молитися і восхваляти Господа.